Незаконно заарештований Азіз Ахтемов, якого окупанти катували струмом, сподівається на обмін. Про це бранець пише у листі з неволі, який оприлюднила його дружина Аділі Ахтемова. Азіз заявив, що усе перевернулося внаслідок російської окупації Кримом. Тепер більше 200 політв'язнів перебувають в неволі, далеко від своїх рідних та близьких. Азіз Ахтемов подякував усім, хто бореться за його звільнення та інших бранців. Хочу выразить огромную благодарность всем тем, кто поддерживает нас, подает руку помощи в эту трудную минуту, не остается безразличным в нашей беде. Также хочу поблагодарить весь украинский народ и, конечно же, президента. Новость о том, что господин президент передает Генсеку ООН список украинских политзаключенных, удерживаемых российскими властями, обрадовала меня, дала надежду и согрела сердце. 2022 має стати роком житла для внутрішньо переміщених осіб. Про це заявила віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона подякувала за допомогу урядам країн-партнерів, зокрема Німеччини, Канади, США та Туреччини. А також заявила, що у держбюджеті на наступний рік передбачене фінансування на спеціальний проєкт. Їм опікується Міністерство економіки України. Це формування агентства, яке диспонуватиме 20, якщо все буде добре, мільярдами гривень для надання іпотеки або інших кредитних програм для наших внутрішньо переміщених осіб. Це безпрецедентно, і я кажу, що наступний рік буде роком житла для наших внутрішньо переміщених осіб. У нас в наших проєктах є 120 мільйонів на наступний рік для субвенції місцевим радам для закупівлі житла або в якийсь спосіб отримання, тобто там є різні, так, тимчасове житло, в оренду, купили і передали. Тобто є інструменти, їх залишилося лише втілити в життя. Раніше Ірина Верещук закликала київську владу якнайшвидше знайти землю для будівництва житла для кримських татар. Рішення блокується мером столиці Віталієм Кличком, каже віце-прем'єрка, міністр реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, міські влади Миколаєва та Херсона вирішили земельні питання. Відтак, зведення домівок для кримських татар, які вимушено залишили окупований півострів, має розпочатись у лютому наступного року. Ірина Верещук закликала міського голову Києва Віталія Кличка сприяти у пошуках ділянки. 1, 2 та 7 січня пункти експрес-тестування та пункти вакцинації на адмінмежі з окупованим Кримом не працюватимуть. Про зміни в роботі повідомила представниця Уповноваженої Верховної Ради України з дотримання прав жителів Криму Ірина Верігіна. ЦНАПи на КПВВ Каланчак та Чонгар не працюватимуть 1, 2, 3 та 7 січня, а 6 січня працюватимуть в режимі скороченого робочого дня, повідомила Верігіна. До нас дуже багато звернень від жителів Автономної Республіки Крим, які цікавляться саме цим питанням. Як мені повідомили, що пункти експрес-тестування та пункти вакцинації саме на КПВВ 1, 2 і 7 січня працювати не будуть. Водночас жителі, ті, які захочуть пройти експрес-тестування, вони зможуть пройти це в Генічеську або в СМТ Каланчак в лікарні. На адмінмежі зараз в штатному режимі працюють КПВ Каланчак та КПВ Чонгар. І на новорічні свята, і на Різдво вони також будуть працювати в штатному режимі. Жодних обмежень поки що не передбачається. Відсьогодні жителям окупованого Криму стало простіше потрапити на вільну територію України. З 30 грудня КПВВ з окупованим Кримом можна перетинати без встановлення застосунку «Дій вдома». Про це напередодні повідомила віце-прем'єрка та міністр реінтеграції Ірина Верещук. Вона пояснила, що встановлення застосунку «Дій вдома» ускладнювало життя людей, які вимушено перебувають під окупацією. За словами Верещук, у разі виявлення позитивного тесту на коронавірус на КПВВ людина може піти на 10-денну обсервацію або повернутися. Уже завтра люди зможуть спокійно, не використовуючи додатку, перетнути КПВВ, отримати тестування безкоштовно на нашому КПВВ в станиці Луганській або, наприклад, на Чонгарі чи Каланчаку, кримський напрямок також беремо,
і піти до своїх рідних на Новий рік, на Різдвяні свята і жити життям, яким живуть громадяни України. Коли ми говоримо про реінтеграцію, ми маємо говорити про тих людей, які сьогодні чекають, щоб держава була більш уважніша, більш приязніша і зробила так, щоб вони відчували себе повноцінними громадянами, навіть перебуваючи там. Мусульмани Рохінджа, які застрягли на човні біля берегів Індонезії, не матимуть притулку у цій країні. Індонезійська влада лише дозволила судну на якийсь час причалити до порту. Це рішення надійшло після закликів з боку ООН та Amnesty International. Ми взяли до уваги надзвичайні умови, в яких перебувають біженці на борту судна. За нашими спостереженнями, там переважно жінки та діти. Човен з Рохінджа помітили рибалки в неділю. Він дрейфував за 100 кілометрів від узбережжя провінції Ачех. На борту було 120 біженців, деякі захворіли, одна людина померла. Рохінджа провели у морі 28 днів. Їхня подорож перервалася через зламаний двигун. Індонезійські рибалки привозили біженцям їжу, воду та одяг. Ми допомогли цим людям і попливли назад. Мені було їх дуже шкода, дехто плакав, але відбуксирувати їх до берега було б незаконно. Це 8 років ув'язнення. Індонезія не підписувала Конвенцію ООН про статус біженців, тому для шукачів притулку вона лише транзитна країна. Індонезійська влада заявила, що допоможе Рохінджа відремонтувати судно, а потім їм доведеться слідувати своїм шляхом. Мусульмани Рохінджа тікають від утисків у М'янмі, де живуть переважно буддисти. Етнічно-релігійний конфлікт загострився у 2012 році. Тепер щорічно з листопада до квітня, коли море спокійне, Рохінджа намагаються перебратися до Малайзії, Таїланду та Індонезії. Проте більшості з них у притулку відмовляють. Цунамі. Так назвав голова ВООЗ хвилю нових випадків коронавірусу у світі. За останні 7 днів глобально захворіла рекордна кількість людей. Експерти кажуть, що у всьому винен новий штам Омікрон, заразніший, ніж попередні варіанти. Він об'єднався із дельта-вірусом та почав активно поширюватися. Дельта та Омікрон – це тепер однакові загрози, які підняли кількість випадків до рекордних висот. Це призвело до зростання госпіталізації та смертності. Я дуже стурбований тим, що Омікрон дуже заразний і поширюється одночасно з Дельтою, що призвело до цунамі нових випадків. Антирекорди із захворюваності фіксують у Великій Британії, Італії, Іспанії, Португалії, Греції, на Кіпрі та Мальті. А міністр охорони здоров'я Франції сказав, що за останні 24 години в Україні зареєстрували 202 тисячі нових випадків. Це національний та європейський рекорд. У США середня кількість нових хворих за добу зросла до 258 тисяч. Це на 8 тисяч більше, ніж попередній антирекорд, встановлений у січні минулого року. Утім, експерти закликають не панікувати. Варіант Омікрон хоч і заразніший, але рідше викликає важкі форми захворювання або призводить до смерті. Як показують дані, більшість хворіють ним безсимптомно, однак у деяких випадках потрібна госпіталізація. При цьому лікарі кажуть, що нова хвиля Омікрон ще не дійшла до піку, і кількість нових хворих найближчим часом зростатиме. Красуня ялинка, подарунки та щасливі діти. Меджліс кримськотатарського народу влаштував для малечі справжнє новорічне свято. Як розповіла дружина лідера кримськотатарського народу Сафінар Джемілєва, хотілося внести частинку радості та теплої атмосфери. Сьогодні ми зібралися тут, щоб разом зі своїми родичами, друзями та їх діточками зустріти Новий рік. На жаль, ми не можемо зробити це в рідному Криму, але ми з надією дивимося в майбутнє та вітаємо всіх наших співвітчизників з Новим роком. Нехай він принесе нам спокій, благополуччя та щастя. Бажаю, щоб наступний Новий рік ми зустрічали всі разом в Криму. На свято своїх хлопців привів член Меджлісу, голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Новий рік, нові сподівання, нові надіжди, і тому ми мріємо нові мрії. У нас одна мрія – повернутися додому, повернутися до Криму.
Но з іншого боку, нам потрібно, щоб наші дітки чули в кожних заходах рідну музику, рідні танці. І тому цей захід, який сьогодні відбувся, він також був з елементами національної культури. Тому я думаю, що це дуже потрібно для того, щоб наші дітки розвивалися, і наші дітки знали нашу культуру і наші звичаї. Дітлахів розважав Дід Мороз і казкові герої Ельза та Анна. Вони грали, бешкетували та розповідали вірші. На святі Дід Мороз мав нагоду навчитися танцювати кримсько-татарську хайтарму. Діти раді Новому року та отриманим солодким подарункам. Я люблю Новый год и люблю получать подарки. Мне приходил Дед Мороз и подарил коробку конфеток. Як можна сказати, як Новий рік – це новий лист. Мені дуже подобається те, що ми танцювали під свою рідну музику і розповідали на рідній мові вірші. У меджлісі кримсько-татарського народу передали новорічні вітання кримським татарам з Румунії, Туреччини та співвітчизникам з окупованого Криму. Такі свята для дітей тут влаштовують щороку, адже так важливо, щоб у дитинстві було якомога більше радості та позитивних емоцій. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР. Читали вірші, заспівали пісень та станцювали кримсько-татарські танки. В громадській організації «Крим і ліси» «Кримська родина» підбили підсумки року, що минає. Усе це кримсько-татарською мовою та з національним колоритом. Серед присутніх члени меджлісу, представники турецьких організацій та посольства республіки. Обов'язкова атмосфера Крима, нашого кримськотатарського народу, нашої багатої, прекрасної культури. Свято для дітей завжди ми влаштовуємо з подарунками, з прекрасними номерами, які діти готують протягом року. Насправді багато чого є дійсно відсвяткувати. Ми прожили цей рік досить активно. Самі талановиті, самі найкращі, ми їх дуже сильно любимо. І вивчають вони тут кримськотатарську мову та літературу, історію Криму, національні танці, музику та вишивку. Аби зберегти наші традиції, батьки такими заходами привчають до звичаїв. Поки ми не повернемося до Криму, представники меджлісу кримсько-татарського народу будуть біля кожної родини. Тому маємо прохання до кримських татар, які живуть в інших містах материкової України, об'єднуйтеся та об'єднуйте своїх дітей. Той потенціал, який є в організації, вчителі, це все дійсно безцінно. Будемо все робити для того, щоб максимально допомагати і сприяти кримській родині, щоб ці чудові діти могли показувати ці чудові номери ще багато-багато років на багатьох сценах в різних містах, в різних державах.